Вітаю усіх, хто зараз з нами. Ви дивитеся новини. Я ведуча Соломія Струс. Сьогодні у Києві мають відбутися парламентські слухання щодо земельної реформи в Україні. Слухання пройдуть у залі засідань Верховної Ради. Початок заплановано на 15-ту годину. За відповідну постанову нардепи проголосували 1 листопада. Постановою також передбачено запросити для участі в парламентських слуханнях представників центральних і місцевих органів виконавчої влади, органів місцевого самоврядування, аграрних асоціацій, власників та користувачів землі сільськогосподарського призначення. Будуть там і аграрії з Тернопільщини. Про це нам повідомила одна із них – Марія Горбаль. Нагадаю, 13 листопада Верховна Рада погодила в першому читанні законопроєкт, який передбачає скасування мораторію на продаж землі. За нього проголосували 240 депутатів, з них 227 – з фракції «Слуги народу», ще 13 – позафракційні. У той же день біля Ради мітингували аграрії. На фото ви бачите, як це було. Вони протестували проти законопроєкту про продаж сільськогосподарської землі. Учасники акції принесли труну зі свинею, прийшли з плакатами «Ні розпродажу України, ні продажу землі олігархам». Загалом участь в акції тоді взяли близько 5 тисяч людей. Про це повідомив учасник мітингу Остап Стахів. І ще раніше, 11 листопада, президент України Володимир Зеленський в своєму зверненні сказав, питання про те, чи іноземці зможуть купувати землю, винесуть на всеукраїнський референдум. Зазначу, згідно з законопроєктом, купувати землю можуть громадяни України, компанії, засновані за вітчизняними законами, територіальні громади і сама держава. Іноземці та особи без громадянства мають право успадкувати ділянку, але зобов'язані продати її впродовж року. Компанії, які контролюють іноземці, підприємства, створені не за українськими законами, та інші держави до 2024 року купувати землю не можуть. У школі в селі Підлісне Монастириського району навчання призупинили незаконно. Таке рішення ухвалив сьогодні суддя Тернопільського адміністративного суду Андрій Баранюк. Подав до суду один із батьків учнів цієї школи Юрій Роман. Зі сторони відповідача Монастириського відділу освіти залучили представників Держпродспоживслужби і рятувальної служби. Інспектор рятувальної служби Андрій Станчик розповів, від 22 лютого школу не перевіряли, вона призупинила навчання. Спеціалістка Держпродспоживслужби Марія Микича каже, 14 серпня перевіряла цю школу. Котельня не була готова до навчального року, в котельні не був проведений поточний ремонт, не побілено, не пофарбовано. Також у обідньому залі в столовій, там тільки цемент, щоб взагалі неможливо. І на стінах в обідньому залі, також кладовій грибок, що не відповідає державним санітарним нормам правилам. Також не було представлено ніяка документація про організацію харчування і не представлено всі медичні. Суддя Андрій Баранюк зачитав рішення. Суд вирішив позов задовольнити, визнати протиправним, скасувати розпорядження Головної сільської державної адміністрації Тернопільської області 15 серпня 2019 року номер 182-ОД. Визнати протиправним, скасувати наказ відділу освіти, молоді та спорту Монастирської державної адміністрації Тернопільської області 20 серпня 2019 року номер 106-ОД. Представники Монастирської райдержадміністрації коментувати рішення суду відмовились. Позивач Юрій Роман каже, для відновлення школи знайшли спонсора – місцевого підприємця. Він надасть 27 тисяч гривень, щоб відновити котельню школи. Ми плануємо відновлювати щось своїми силами, щось будемо спонсорів, там плюс буде, ну, йде громада, об'єднання громади, може там громада якось, ну, будемо бачити. Діана Ярошенко, Василь Панчук, новини на Суспільному, Тернопіль. Батько учениці Підліснянської школи Юрій Роман 25 вересня подав до суду, бо не згідний з рішенням відділу освіти закрити цю школу. За словами відповідачки, начальниці районного відділу освіти Любові Ніколаїшин, навчання призупинили, бо у школі було 32 дітей і 3 вчителів. За словами начальниці управління освіти облдержадміністрації Ольги Хуми, до початку цього навчального року на Тернопільщині призупинили навчання в 11 малокомплектних школах. Для шкіл 1-2 ступеня, як у Підлісному, малокомплектність – це менше 40 учнів. Відкритий люк на вулиці Лесі Українки 1А у Тернополі зафіксувала сьогодні наша знімальна група. Чий це люк і чому він відкритий, з'ясовує Анжела Шова. Я знаходжуся на вулиці Лесі Українки. Це один із люків. Кришки немає, замість неї облаштували ось таку дерев'яну палицю. Думаю, що така ситуація небезпечна, особливо ввечері, коли може хтось йти туди впасти.
думаю, що треба звертати на ці речі увагу. Його давно треба було закрити, він вже тут вже не перший день. А скільки? О, давно, навіть не можу сказати. Можна впасти, дитина може впасти, машина. Це ми ж знаєте. Подивіться, ну то ж може людина впасти. Правильно? Треба якось то латати трошки. Ну то небезпечно для людей. Особливо, коли темно стає. Тож хтось буде йти, і не дай Боже. Більше про це дивіться о 17-й годині. Близько тонни продуктів, медикаментів, засобів першої необхідності назбирали пластуни під час акції «Солдати, ми про тебе не забудемо». Збір допомоги продовжили до кінця тижня, розповів новинам військовий волонтер Богдан Муха. За його словами, на схід України зібрані речі відвезуть наступного тижня. Ми вже поспіль третій рік якби готуємо таку акцію, і діти якби долучаються кожного разу нові діти долучаються. Мета акції показати як і в школі, так і в пласті, що ми не забуваємо, що в нас на сході йде війна, і про те, що солдатам потрібні ті речі першої необхідності. Ми це все збираємо. Сюди входить і медикаменти, продукти харчування, перші такі необхідні, що найбільше необхідне. От, і стараємося залучати все більше і більше молоді. Просимо всі необхідні речі приносити в Пласт на вулицю Федьковича. Акцію «Солдати, ми про тебе не забудемо» тернопільські пластуни проводять з 2016 року. За цей час назбирали і передали більше 5 тонн допомоги, розповів військовий волонтер Богдан Муха. І це всі новини на цю пору. Наступний інформаційний випуск дивіться о 17-й годині. А також, щоб переглянути більше матеріалів, заходьте на наш сайт і Facebook-сторінку. До зустрічі о 17-й.